Что мы, лихарок, мы вот с у нас есть лихарок. Все добро. Это короткая. Это короткая. Это центральный вход. Это просто каркас, понимаете? Вот, вот такие эти приколы должны быть каркасы. Черный. А, ну что-то получал. Приведи, приведи. Кто? А на карте будет туда. Алло. Что за люди в пыльце? Ну, ласка, поясни. Давай. Это частная собственность. Частная собственность кого? Наша, народа. Якого народа? Народа. Власник той. Где тут депутат? Покажите мне депутата. Депутат. Блин, я сейчас обратно начну группу. Шановно. Уберите меня отсюда. Убирайте меня. Народ, с айфоном? Телефон, с аппаратом? Да ладно, разумеется. Я же вас попереджал. У вас повідомлення немає. Сейчас приедут. Які заберуть у вас палату? Шановні, я ж вам попереджав. У вас немає повідомлення. Я подивитися хочу, що у вас у палаті. Там є вхід в палатку. Вхід з іншого боку, давайте я вас проведу. Де тут вхід? Бімби нема. З лівої сторони. Плюся. Та я хочу подивитися. Закройте палатку. Закройте палатку. Дайте я подивлюся, що закройте палатку. Не надо ламати. Дайте я подивлюся, що палатку. Шановні. Давай не будемо. Дайте я подивлюся, що палатку. Та зайдіть, там є вхід, зайдіть. Так я ж вас не кажу, дайте я подивлюся, що палатку. Ви ж ламаєте, не я ламаю. Чого ви ламаєте палатку? Та нічого не ламаю.